Молодший брат може дожити до 100 років, але все одно лишиться молодшим братом. Так вважав Юстав Шварценеггер, батько двох хлопчиків – Мейнарда та Арнольда. Обидва брати народились в маленькому австрійському селі Таль. Спочатку Мейнард у 46-му, а роком пізніше – Арнольд. Батько сімейства тримав хлопців у кулаці. Він був шефом міської поліції та колишнім членом нацистської партії. Мати Аурелія навпаки була жінкою ніжною та поступливою. Вона навіть вигадала ніжне прізвисько – Майнхарден, моє серденько. Але називала так тільки старшого брата. Мейнард та Арнольд пішли до тренажерної зали разом, ще підлітками. Тренери одразу запримітили старшого. Мейнард був кращої статури, у нього були вузькі